Доброго дня, ви дивитесь новини на телеканалі ЮА Вінниця. З вами наживо Юлія Вознюк. Спочатку передвиборчої кампанії на Вінниччині зареєстровано 22 звернення від громадян щодо порушень під час агітації. Найрозповсюдженіші розміщення на білбордах, плакатах у президента без зазначених відомостей про установу, яка їх надрукувала, тираж та інформацію про осіб, відповідальних за випуск. За таке правопорушення передбачено до 85 гривень штрафу для громадян та близько 500 гривень має сплатити посадовець. З-поміж цих повідомлень, за 7 випадками проведені перевірки згідно з закону про звернення з громадян, тобто у 7 випадках не виявлено ознак адміністративного чи кримінального правопорушення. 2 адміністративних протоколи складені за адміністративними правопорушеннями, які виявлені у місті Вінниці, і один у місті Хмельнику. За рештою повідомлень триває перевірка. Ми просимо громадян повідомляти про усі випадки, які вони виявляють стосовно порушень виборчого законодавства. Ми будемо реагувати і перевіряти кожне повідомлення. Цьогоріч в області відремонтують майже 85 кілометрів доріг міжнародного значення. Зокрема, це дві траси, що проходять через нашу область – М-12-3 Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка та М-21 Виступовичі Житомир-Могилів-Подільський. Більше розповість Вікторія Гетьман. Майже 3 мільярди гривень цьогоріч планують витратити в облавтодорі на ремонт доріг державного значення. За капітальний ремонт візьмуться у квітні. Наразі ж дороги латають холодною асфальтно-бетонною сумішю. Щоправда, лише при плюсовій температурі. Ми робимо очищення аварійних ям, видобування їх за допомогою спеціальних засобів, так званого кантовка ям. Після того йде ґрунтування гарячим бітумом, після того заробляємо самі ями холодним асфальтобетоном. Ми не можемо зараз говорити про терміни, все знову ж таки залежить від погодних умов і від інтенсивності руху. При настанні більш сприятливих погодних умов, я думаю, що ми розпочнемо більш якісний ремонт. У пріоритеті цьогоріч буде дорога М-12-3 Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка. Її протяжність у нашій області складає більше 180 кілометрів. Цьогоріч планують відновити 72. Проходження траси М-12 Голохайвей, яку планують повністю завершити в наступному році. Вона є дуже необхідною і важливою з точки зору розвитку взагалі інфраструктури і розвитку регіонів і областей, через які вони йдуть. Вона з'єднує, буде з'єднувати порт, північний порт в Гданську, польський, з нашим одеським портом. Також, за словами Ігоря Корольчука, 2019-го заплановано відремонтувати трасу М-21 Виступовичі Житомир-Могилів-Подільський. Завершимо по М-21 роботи. І сама складна ділянка залишиться у нас вже з 2020 року. Ми почнемо повністю займатися М-21 трасою від Вінниці до Могилів-Подільського. Якщо буде додаткове фінансування, відповідно, будемо робити і в цьому році М-21 також. Місцеві дороги цьогоріч капітально не ремонтуватимуть. На їхнє відновлення залучать близько 840 мільйонів гривень. Основна частина цих коштів планується використати на експлуатаційне утримання мережі місцевих доріг. Також планується проведення середнього поточного ремонту близько 40 кілометрів місцевих доріг. І одним із напрямків використання коштів є ремонт штучних споруд. Місцеві дороги капітального ремонту не бачитимуть років ще зотри. Що ж до міжнародних трас, зазначає очільник облавтодору, за умов стабільного фінансування за 2 роки можливо повністю завершити їх відновлення. Окрім власне покриття, необхідно встановити освітлення, шумові смуги, огородження, знаки та тротуари. Вікторія Гетьман, Вадим Наумчак, новини ЮА Вінниця. Вінницька майстриня Юлія Гушул провела майстер-клас із виготовлення керамічного намиста. Прикраси створювали з глини протягом 2 годин, після чого випалювали. Участь у майстер-класі взяли жінки і чоловіки, які мають наміри до Дня Святого Валентина презентувати своїм коханим подарунок, зроблений власноруч. За процесом спостерігала і наша Руслана Ткачук.
Художниця та керамістка Юлія Гушул не купує прикраси та посуд в магазинах, а виготовляє їх власноруч. Майстриня каже, глина, вогонь та трохи терпіння – все, що треба для створення керамічних виробів. Дивіться, як робити дірочку. Спочатку з одного боку проколюєте, але не до кінця, а потім з іншого проколюєте в цей бік. Ось. Тоді не треба затирати. З глиною почала працювати 3 роки тому. Я прийшла в гурток з гончарства зі своєю донькою і вперше взяла в руки глину. І тоді мені настільки сподобало, що через кілька занять я перестала брати дитину з собою, а вже сама приходила поліпити на вихідні. А потім вже почала додому брати глину, дома ліпити і приносити в палац дітей та юнацтва випалювати. І за ці 3 роки дійшло до того, що тепер в мене є пічка, і я вже випалюю вдома. Мисткиня свого часу переймала досвід у гончара Михайла Діденка. Чоловік каже, з глиною працювати найлегше. Цьому заняттю присвятив велику частину свого життя. Це дуже такий матеріал древній, ця технологія саме виробництва кераміки вже десятки тисяч років. Ще трипільці робили керамічні речі, вони супроводжують всю історію людства, можна сказати, ці керамічні артефакти, бо вони залишаються, глина в них не є, вона зберігається, по ній вивчають історію. І сама ця технологія, вона майже і не змінилася, тому що треба взяти, накопати глину природню, зараз можна її придбати. Потім треба щось зліпити або згончарити на гончарному колі і випалити. Аби навчити інших, Юлія Гушул влаштувала майстер-клас з виготовлення керамічного намиста. Тамара Кошілка – одна з учасниць. Розповідає, не пропускає жодного заходу за участю майстрині. Давно хотіла виготовити прикрасу за власним дизайном. Нещодавно я була у Юлі на майстер-класі по виготовленню новорічних іграшок. Дуже сподобалося. Почали Юлю просити, що Юля, давайте ще щось вигадаємо. От, і Юля сама запропонувала, що можна отаке намисто. Абсолютно, можна сказати, така нетворча людина. До речі, дуже хотілося б привернути увагу до таких майстер-класів, тому що це настільки дає задоволення естетичного, що ти можеш виготовити своїми руками такі речі, які просто залишаться на згадку на довгий-довгий час, а можливо комусь подарувати. На виготовлення намистин з білої та червоної глини учасникам знадобилося 2 години. Його розмальовують спеціальними фарбами, котрі розмішують із глиною. Деякі намистини треба вимочити у молоці, аби надати їм багряно-коричневого кольору. Задекорувати можна будь-якими вживаними речами – пастою від ручки, фломастером і навіть макаронами. Кожен може створити власне, тобто на моїх майстер-класах я не роблю чітко, от робимо тільки по цьому прикладу щось, тільки ось таке намисто і всі повторюють. Кожен може прийти зі своїм уявленням про твір, я допоможу втілити в життя саме те, що людина собі намріяла, вона фантазувала або десь побачила. Готові намистини кожного учасника майстриня забирає додому, випалює і повертає власникові. Руслана Ткачук, Юрій Добровольський, новини ЮА Вінниця. Представників із 13 областей зібрав чемпіонат України з шашок. Серед молоді, який проходив, тиждень тривав у Вінниці. Подробиці і підсумки турніру у сюжеті наших кореспондентів. Цьогоріч на перший з країн шашок приїхало 130 юнаків і дівчат. Учасники боролися за нагороди у 3 дисциплінах, а саме в класичній, швидкій та блискавичній грі. Серед призерок змагань – представниця Дніпропетровської області Ольга Губарєва. У швидких шашках посіла 4-те місце. Дерев'яна медаль мене не надто влаштовує. Зате в класиці посіла 3-те місце і перемогла у бліц-турнірі. Бліц – це перша. На відміну від Ольги, Ганна Дмитренко із Запоріжжя здобула нагороди у всіх дисциплінах. Вважає шашки своїм головним захопленням. У мене 2 золота в класиці і в бистрих. В мене 2 золоті нагороди та бронза за бліц-турнір. Вважаю себе професійною спортсменкою. Хоча навчаюсь за спеціальністю далекою від спорту на філолога іноземних мов. Я ще не знаю, ким стану в майбутньому, але поки вчуся, шашки не покину. Поки я вчу, шашки бросати я не планую. Очільник обласної федерації шашок Андрій Щербатюк розповідає, вінничанам важко грати з командами із Лівобережжя. Втім, зазначає, господарі змагань склали гідну конкуренцію фаворитам.
Вінниччина в результаті двох видів програми посіла двічі третє місце в командному залі. Це дуже гарний результат, тому що, як ми знаємо, Вінницька область входить в другу групу областей і поступається і розмірами, і чисельністю населення таким грандам, як, наприклад, Харків і Дніпро, які, відповідно, і зайняли перше та друге місце. За словами Андрія Щербатюка, у квітні обласний центр знову прийматиме всеукраїнські змагання шашок. До Вінниці приїдуть дорослі майстри. Артур Колесник, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться уже о 19:00. Тоді побачимось.